Усіх вітаю, це тема дня. У Хмельницькому зріс дитячий травматизм. Чому і наскільки, і як його можна попередити? Про це нині поспілкуємось з експертами, але спершу про те, як часто і чим травмуються діти. У сюжеті колеги Тетяни Ворожцової. Це травматологічне відділення Хмельницької обласної дитячої лікарні. Донька Наталі Нагорної сюди потрапила вчора. На турніку гралася дитина, зіскользнула рука з турніка, впала, в результаті виходить прилом зі зміщенням. А це 9-річний син Марини Констевич намагався принести бабусі грушу. Каже, не втримався на мокрому дереві. Важко їх дійсно вберегти, коли вони вже більш в старшому віці, тому що дитина має бути в соціумі між такими дітьми, як він сам. Робота повинна проводитися більше, як розповідати, чим це може бути, як правильно сказати, які можуть бути наслідки. Ось. Але все рівно інколи вони не слухаються. Заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул каже, що дитячий травматизм зростає через неуважність батьків. Це рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравоходу, так і шлунку. Понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо, більше 200 дітей з травмами спортивними. Також біля 20 дітей є часто з утопленнями. У нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом. І таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло. У випадках, як, до прикладу, з дівчинкою, що 4 серпня випала з вікна, на батьків чекає кримінальна відповідальність. За попередньою інформацією внесено до єдиного реєстру досудового розслідування відомості за статтею 166 здійснено виконання обов'язків по догляду за дитиною. На даний час триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Отож, про дитячий травматизм говоримо нині із старшим інспектором ювенальної превенції сектору превенції Хмельницького відділу поліції, капітаном поліції Світланою Свідерською та завідувачем травмпункту міської дитячої лікарні, кандидатом медичних наук Віктором Стельмахом. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Вікторе, ви, напевне, можете доповнити історії, які ми щойно чули в сюжеті. От з якими травмами потрапляли до вас цього літа найчастіше, а можливо були якісь унікальні випадки? Ну, з унікальних випадків буває багато. Кожен випадок травматизму дитячого, він є унікальним. Але проблему треба вирішувати глобальніше, ніж тим, що воно йде розмова зростати і не зростає. Це абсолютно сухі цифри, які корелюються не завжди рівномірно. На величину травматизму, частоту та важкість пошкоджень впливають різні чинники. Основний з них – це є… Перше, як казала в сюжеті мама з одної з потерпілих, це є догляд батьків. І дитина має дійсно виростати в тому соціумі, має бути адекватною, нормальною, активною дитиною. Але зменшити ризик травмування все ж таки стоїть за батьками. То, що діти залишаються без нагляду зачасту, це дуже багато. Давайте звернемо увагу, ми кожним з вами гуляємо по вулиці, бачимо на дитячих ігрових майданчиках маленькі діти, які граються самі собі в пісочниці чи десь на гойдалці, в той час, як дві мами активно собі спілкуються, не дивлячись за своєю дитиною. Давайте подивимося, як їдуть наші водії в машинах, коли на передньому сидінні сидить мама, тримаючи на дитину. Це в кращому випадку, а в гіршому, коли дитина взагалі на передньому сидінні сама. Є випадки травм, коли дитина отримала наслідок травму внаслідок ДТП, коли вона сиділа на передньому сидінні цієї машини. Тобто, можливо, звертати батькам потрібно все ж таки починати з себе і свого виховання. То, що діти спілкуються, да. То, що вони граються, вони повинні гратися. Частота зростання – це залежить, з однієї сторони, від батьків, з іншої сторони – це від погодних умов і зайнятості дітей.
згадуючи радянські часи, влітку ні одної дитини не було без нагляду, тобто вона ніколи не залишалася сама. Вона займалася в гуртку, вона займалася в піонерлагері, вона займалася з батьками ще десь. Зараз в зв'язку з економічними особливостями нашої країни не всі можуть собі цього дозволити. Тому частина дітей випадає з-під нагляду батьків, тому що батьки мусять якось заробляти на хліб насущний, а діти залишаються представлені самі собі. І тоді вони починають лізти і на дерева, шукаючи не тільки за їжею, вони граються. Граються, де їм гратися? В багатьох дворах нашого міста завдяки міській владі організовані вже майданчики ігрові, але в більшій частині їх ще немає. Діти граються на дахах гаражів, які стоять. Був недавно випадок, да, хлопчик, що сталося, впав звідки? Пригав з даху на дах, впав, має травму. З даху на дах гаражів? Гаражів, так. Да. З одного даху гаража на іншого. Перепригував, впав, вдарився, все. І, тобто дерева зараз дуже модно, того, що крім того, що якісь, як немає ігрового майданчика, діти знаходять собі розрядку своєї енергії, покоряючи якісь вершини, ті, які вони бачать в фільмах, повторюють це все. Вони лізуть на дерева, дерева крихкі, вони не обладнані. От одна з дівчинок, які показували, теж впала з турніка, теж лізла сама, гралася без мами. Мама була десь в стороні. Тобто основним чинником все ж таки залишається, це є нагляд батьків. Другим основним – створити умови, щоб максимально знебезпечити ділянки, місця ігор даних дітей. Ну і третє, ну мабуть, це вже колега, яка присутня в студії, можливо, з боку їхніх органів посилити, можливо, контроль навіть за тими перевезеннями тими дітей, їхніми перебуваннями ввечері, вночі. Дуже багато, я не знаю чому, але був введений закон, прийнятий колись, що діти після 10-ї години стальцями не можуть до 18 років перебувати на вулиці самі. У нас дуже часто ввечері ведеться прийом, коли підлітки, зачасту вони і не зовсім в тверезі, серед ночі, в 2 часа ночі, в 3 часа ночі приходять самі, звертаються за допомогою без батьків, батьки де, батьки чи дома, чи де. І деколи буває, дзвониш батькам, приїдьте, заберіть, ну не завжди вони і приїжджають. Зрозуміло. Прошу, пані Світлано, батьки відповідають за дітей до їхнього повноліття, так? Так. Згідно Сімейного кодексу України, всі ми знаємо, що там обумовлено обов'язки як батьків, так і дітей. Батьки безпосередньо несуть відповідальність за своїх дітей. Якщо ж брати дітей, то неповнолітніх, 16 до 18, вони несуть вже за себе адміністративну відповідальність, а до 16 років за них несе відповідальність батьки. У яких випадках притягають батьків до адміністративної відповідальності, а в яких – до кримінальної? Так, до адміністративної відповідальності дуже багато випадків різноманітних про те, що не виконують свої обов'язки. Можна сказати так, і якщо брати от, і травматичні такі випадки, ну і різні, от, як сказав мій колега, що в парках наших батьки не дивляться за дітьми, це дуже багато випадків. Ми можемо мати за добу до 5 випадків, коли десь мама відволіклась за своїми справами і втрачає дитину з поля зору. І після того зразу телефонує на 102, от зникла моя дитина. Хоча дитина може гратися на чуть-чуть далі на майданчику, а мама її не помічає. В такому випадку виїжджають працівники поліції, знаходять дитину, повертають, ми притягуємо батьків до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 184 Адміністративного кодексу України. Якщо ж, наприклад, діти до 16 років
які вчинили адміністративне правопорушення. Це може бути куріння в громадських місцях, розпивання спиртних напоїв, мілка крадіжка. Тоді батьки притягуються за частиною 3 статті 184 адміністративного кодексу. І вже в випадках, коли дитина вчинила злочин, тоді є навіть окремі випадки, що дитина з 14 років вже притягується, також несуть відповідальність батьки за частиною 4 184, но матеріали направляються до суду і вже рішення виносить суд. А стосовно кримінальної відповідальності, чи в цьому році ми чули про один такий випадок, чи є ще? Так, це вже такі випадки, коли в дитини пошкоджене здоров'я, і є такий, на жаль, є такий випадок, що дитина позбавлена життя. З початку року в нас є 3 кримінальних провадження в обласному центрі, одне з яких трагічно загинула дитина 2016 року народження. За яких умов, що там трапилося? За батьки не догледіли, виникла пожежа, і внаслідок цієї пожежі, хоча що всі були вдома, що батько, що мама, да, перебували вдома, внаслідок пожежі дитина загинула. Це було в червні місяці цього року. А ще які були випадки, що притягнули один до випадок, так, один випадок ще в нас був, дитина, також мама відволіклась, і дитина випила миючий засіб. І інший випадок, буквально тиждень назад, дитинка оперлась на москітну сітку і випала з 5-го поверху. В цьому випадку це вже наступає кримінальна відповідальність за частиною 1 статті 166 Кримінального кодексу України «Злісне невиконання батьківських обов'язків». Стаття передбачає собою позбавлення волі від 2 до 5 років. Пане Вікторе, чи багато таких травм, з якими звертаються до вашого відділення, але їх можна було попередити? От якщо взяти в відсотковому порівнянні? Ну, сказати у відсотковому порівнянні неможливо, тому що такої статистики не ведеться. Але велика кількість травм, якщо так на відмах взяти, то це десь відсотків 25-30 можна було би дані травми і попередити. Тому що, ще раз повертаючись до цієї всієї тематики, наголошення, дітей лишають самих, дитина вдома сама. Недогляд батьків. Знову ж звертаючись так, недогляд батьків. Вдома вона може знайти все, що хочеш. Від миючого засобу до сірників, до ножа, до всього остального. Дитина заважає мамі, ой, йди пограйся в дворі. Знайшло ще такого самого товариша, як він. Побігла, давай попробуємо то, попробуємо то, попробуємо то. Тобто діти залишаються сам на сам з собою і з вулицею. І вони вирішують, де подіти свою енергію, яка в їхньому віці мусить бути, і це нормально, коли діти енергічно, вона грається, вона розвивається. А ось цей недогляд і неорганізація. Можливо, в той період, можливо, батькам було би організувати, сказати, може ти зараз, поки я зайнята, почитаєш то, чи зробиш то, чи якимось чимось. Ну, бачите, в нас дійсно велика частина батьків, які це залишають на само. А йди собі, пограйся, я стомилася, я змучилась, відстань, іди собі, пограйся. Пані Світлано, ви зауважили, що батьки відповідальні до 16 років. А з якого віку діти мають право самостійно гуляти в дворі, самостійно на велосипеді кататися, ходити містом, пішки, чи знову ж таки на самокатах ми часто бачимо на велосипеді? Це десь прописано? Ну, якщо брати згідно закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, де провадиться діяльність перебування дітей у сфері розваг або закладах громадського харчування, то там обмежено перебування дітей віком до 16 років. І обмежений час – з 22:00 до 6 години ранку. Тобто, якщо в таких закладах знаходиться неповнолітній, без супроводу одного із дорослих, тоді вони несуть адміністративну відповідальність. І де буде накладатися штраф. В такому випадку повинні попросити пред'явити дитину документ, який би засвідчив особу. Якщо ж такого немає, то працівники поліції відразу складають адміністративний протокол. Це те, що стосується закладів. А ніяким документом не регулюється перебування, наприклад, в дворах чи на тротуарах, просто в місті?
Один регулюючий документ – це після 22.00 діти до 18 років не мають бути самі. Пане Вікторе, а ви частіше лікуєте зовсім малих чи старших дітей з травмами? Ну, сказати по правді, і тих, і когорта малих дітей, і старших, і підлітків у нас завжди представлено яскраво, але це залежить знову ж від, скажімо так, сезонності, не зовсім правильний термін, тому що на літо більше підлітків виїжджають на відпочинок, можливо, в табори, на відпочинок з батьками ще. Менше діток вже з ними не їдуть поки. Тому виходить, що влітку більше, ніби менших пацієнтів, чим старших. Коли міняється, наступає навчальний процес, по цифрах зростає травматизм підлітковий. Але він не є істинним, можна так сказати. Чому? Тому що починається навчальний процес, більшість підлітків, ну, не зовсім хочеться ходити в школу, і так само в училище, все інше. Вони звертаються до своїх викладачів, медчастину, а враховуючи те, що в нас в Україні останнім часом були випадки не зовсім приємні на уроках фізкультури, ще щось. Всі педагоги трохи насторожено, перенасторожено відносяться до цього. Їм легше відпустити, навіть без того, чи є дійсно в нього травма, чи немає, відпустити в лікарню до травматолога, чим та дитина мала би бути, далі залишатися під наглядом. І от такі підлітки, знову ж таки, приходять. Ми їх оглядаємо, якщо є дійсно, надаємо допомогу, якщо немає, ми мусимо видати їм довідку, що вони в нас були. І ось ці підлітки з цією довідкою протязі гуляють де хочуть. Знову ж таки, безконтрольно. І тому, виходить, в літньо-зимовий період зміщення трошки по віковій категорії пацієнтів. А по самій особливо травмі, по важкості травмі, цифри, як приблизно однакові, тримаються певного рівня, єдине, що змінюється – локалізація. А характер травм суттєво відрізняється від літній і від того періоду? Про що ж я і вдумовую, що оскільки в навчальний період осінньо-зимовий цей збільшується кількість оцих поверхневих травм і дітей, які звертаються за довідкою, відносно до того ж літнього періоду, коли не кожен же ж повідить, навіть якщо вдарився десь, кожен раз побіжить, а вже побіжить тоді, коли дійсно настає серйозна травма. По характеру травм важкість, більше травм є літній і зимовий період. Осінні-весінні, вони такі більш стабілізуючі, оскільки розваг таких немає, йдуть спочатку початок навчання, кінець навчання. Так, тривають, є випадки важких травм, і скелетних, але це воно є щорічно. Але сув між легкими і важкими – такого немає. Взимку важкість травми залежить від погодних умов, так само, як і влітку. Тобто, якщо взимку є хороша зима, хороший сніг, хороша ковзанка, буде травма при ковзанні, при катанні на лижах. Влітку хороше літо, тепла погода, вода, дерева, стрибки, падіння з дерев, ягоди, все інше, в ставках, крючки, порізи. Тобто, гранично сказати, що от з цього періоду по такий в мене буде така травма, а з такого по такий, сказати не може. Зрозуміло. Як визначити межу між потребою в рухливих іграх і небезпекою, яку вони можуть становити? І з цим питанням ми звернулися до психоаналітика Наталії Чорної. Давайте послухаємо. Дітей потрібно залучати саме до рухливих ігор. І це потрібно робити саме з дитинства, це повинні робити батьки. Було б добре, якби батьки власним досвідом, як зразок, показували дітям певний приклад. До прикладу, там їзда на велосипедах, так, або гра у там волейбол, баскетбол, футбол. Тому завдяки цьому діти ростуть, розвиваються, і вони бачать приклад, що це потрібно робити. Але є всьому межа. Батьки повинні вводити дитину в цей світ, реальний світ. Тобто за допомогою сюжетно-рольових ігор, до прикладу, чи за допомогою свого власного досвіду, чи інших ігор. Тобто це
це можна показати, розказати дитині. Тобто дитину потрібно ввести цей світ. Звісно, дитина все на власному досвіді пізнає. Тобто, якщо вона не впаде, вона не буде знати, як це боляче, якщо вона сама не спробує. Але це падіння може бути різне. І тому, якщо це правильно подати, пояснити, на власному досвіді все це розказати, дитина у цей світ війде набагато легше і краще, і з більшим багажем знань. Пане Вікторе, які тенденції стосовно травм спостерігаються впродовж останніх років? Перепрошую, тенденції... Ну, чи змінюється рід, характер травм, незалежно від сезону, а можливо, якісь захоплення нові? З року в рік травматизм і характер, він сталий, тобто особливості немає. Да. З розвитком науки, техніки, всього іншого і нових заходів, розваг, появляються нові травми. Але вони не виділяються в якусь окрему когорту, оскільки в нас завжди було і так передбачено і наказами, і все, що є 4-5 видів травматизму – побутовий, вуличний, шкільний, спортивний, ДТП. Так, тобто, таке ДТП, якщо є ДТП, це отриманий при руху на транспортному засобі. Гіроскутери, вони не є транспортним засобом, це підвид, можливо, того самого самокату, велосипеду. Тобто, щоб сказати, що іменно за счет гіроскутерів виріс травматизм, ні. Просто дитина пересіла з самоката, пересіла на гіроскутер, чи з того самого велосипеда пересіла на гіроскутер. У підлітковому віці діти тяжіють до екстремальних захоплень. Ви вже про це згадували. І в соцмережах хизуються світлинами в небезпечних місцях. І наш психолог сьогодні це підтвердила в розмові. Чи потерпали діти від екстремальних селфі чи інших екстремальних захоплень от в цьому році, пані Світлана? Так, це дуже актуальна і болюча тема. Керівництво Хмельницького відділу поліції загалом області неодноразово ми піднімаємо цю тему. Постійно працівники поліції проводять в навчальний рік і перед літніми канікулами профілактичні бесіди в школах, де однозначно звертають увагу на цю тему. І, скажімо, ми були ініціаторами і в тому році, і в цьому році. Називалася наша операція «Небезпечне селфі», де ми звернулися до ЖЕКів в місті, в яких будинки, от багатоповерхівки, на яких збирається молодь ввечері і роблять от такі світлини. На щастя, в цьому році в нас нічого такого страшного не було, а в тому році був в місті Хмельницькому зафіксований випадок, де молодик в Гречанах на залізничному вокзалі поверталися вже додому і захотів зробити собі таку світлину на пам'ять, заліз на дах поїзду і отримав удар електрострумом. Спілкувалися ми, скажімо, нещодавно з його батьком, про що він повідомив, що дитині ще рік, ну він вже не дитина, він вже повнолітній, але дитині ще рік після того потрібно часу для відновлення. І зі здоров'ям в нього на даний час не дуже добре. Так, це серйозні травми. А минулого тижня у Старокостянтинові внаслідок вибуху гранати 14-річному хлопцю травмувало руку, а також уламками були посічені нижні кінцівки. Про це повідомили у секторі комунікації поліції Хмельницької області. Школяр гостював у батька. Обставини пригоди ще з'ясовують у Нацполіції. Скажіть, пані Світлано, а чи були випадки, пов'язані із травмами від вибухівки у Хмельницькому? Ні, не було такого. Пане Вікторе, а в лікарню не потрапляли діти, постраждали від вибухівки? Ну, з міста не поступали, а ті, що переводили з обласних, з районних центрів до лікарні, є. Дана така дитина зараз також перебуває на лікуванні. Для обставин таких конкретних вам повідомити не можу, але такі випадки бувають. Зрозуміло. Задля того, аби легше було пильнувати дітей, вигадують усілякі гаджети, мобільні додатки. Чи варто їх використовувати? Спершу послухаємо психолога, а тоді вас.
Якщо батьки будуть покладатися лише на ці додатки, це може нанести ще більше загрозу дитини, аніж його не буде. Тобто потрібно все одно контролювати дитину, де дитина знаходиться, чи вона перебуває у школі, там в основному це початкові класи, так, дитина, що вона може кудись піти, як дитину забрати, де вона зараз там перебуває і так далі. Тому ці засоби, вони є гарними контролюючими засобами, але на них цілком і повністю покладатися я б не рекомендувала. А ви б рекомендували користуватися такими? Цілком згідно. Ну, хочу сказати, перш за все, і звернутися до всіх батьків в першу чергу, цікавтеся життям своєї дитини. Де він чи вона, що вони роблять, коло друзів, як, спілкуйтесь, більше спілкуйтесь, тому що ні додатки, ні гаджети не замінять стосунків між батьками і дітьми. Але з іншої сторони, ось ці додатки є також дуже таким прикладом, скажу на власному якби досвіді, що я побачила свого хрещеника через додаток гаджета, от же ж в тому небезпечне селфі. Я побачила, що він перебуває на багатоповерхівці, після чого я повідомила його матері, вона каже, ні, я не знаю. Тобто вони виставляють світлини, так, мама же ж може не бачити чи тато, а от, скажімо, в такому напрямку мама бачить. Але перше, що це тільки спілкування зі своєю дитиною. І лічені секунди залишаються до завершення. Пане Вікторе, ви як вважаєте? Чи я абсолютно згідний і з психологом, і з пані Світланою, з тим, що да, гаджети, по яких можна побачити, проконтролювати дитину, це дуже добре і дуже раціонально. Залишається ще раз нагляд і догляд батьків з тими гаджетами. Що вони дивляться, про що вони спілкуються в цих мережах. Тому що це досить впливає на їхню психіку і воно призводить до дуже тяжких наслідків. Я вам дякую, що завітали, дякую за роз'яснення. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Нині ми говорили про дитячий травматизм. Побачимось уже невдовзі.